бачу, як уїбав. Братан, по нас пізда, який бачить 120. Похі хуярить. Бритва, я Федя, нас срисував. Плюс є, нахуй, яке маркування? Тут, нахуй, міномет піздує, що йобно. Давайте, парні, на виход. Да, давайте. Давайте, быстріше, готові? Рух. Двадцатки я обісрався. Щас, давайте команду. Щас ми оцим хуєм, як запалим, підару. Дякую підарасам, які були, блядь, на Бахмуті за такі подарунки, які вони нам подарили. Щас ми ними їх і роз'їбем. Зомбі, серфер, археолог, я... Thank you.
Работай, брат. Пойдем. Штурмовать, пойдем. Субтитры сделал DimaTorzok.